дуже жорстко на сході, дуже болісно. Треба знищити військову потугу ворога, і ми знищимо. Бійці кажуть, такого шаленого і обіцяного росіянами там суттєво. Бо все або вистріляли ще торік, або... Все заряджено, вся зброя заряджена, все на поготові. Ігор міцно стискає німецький кулемет. Він націлений на одну з ворожих позицій. Така добра пушка. Налякати, відігнати, завалити зможе. Можливо, камера не вловить цей звук, але ми тут в окопах досить гучно чуємо відлуння важкої артилерії і ворожих градів, які працюють по Бахмуту. Місто охоплене вогнем, і підібратися до нього майже неможливо. Ось тут хлопці тримають фланги, аби не дати росіянам перекрити основні дороги до Бахмуту. Покажу вас, але це вже пішки на так, а що? А що побрати? Ну вони от вбиваєте ворога. Вы робите великую справу, потому что вы даете час на пилот. Украинцы подкидывают бесконечные резервы. Но мы идем вперед и будем идти вперед. Что касается боеприпасов. Я вчера сделал реверансов 550 штук. Так что просто даже самые отъявленные нарциссы могут ими умыться. Ожидал, что будет хоть какая-то реакция. Реакции нет. Однако есть и позитивные моменты.